Я займаюся фермерством з 12 років. У нас це більш-менш сімейне господарство. Вже третє покоління працює у бізнесі. Ми вирощуємо кукурудзу і сою. Минулого року майже половина врожаю американських соєвих бобів пішла на експорт. Для порівняння, у 2001-му вивозилася лише третина продукції. Найбільше сої купує Китай. Але тепер, коли адміністрація Трампа поновлює політику економічного протекціонізму і вводить тарифи, американські господарники побоюються, що країни-імпортери вдадуться до відплатних дій. І Мексика, південний сусід США, буде однією з перших, кажуть господарники. Я думаю, імміграцію необхідно якось контролювати. Але будувати стіну на кордоні – це просто смішно. Мексика багато купує у США, особливо зерна і кукурудзи. І що зробить Мексика, коли ми їх остаточно роздратуємо? Вони купуватимуть цю продукцію деінде у світі. Фермер Ніл Беркін в аграрному бізнесі майже 20 років. Каже, що пам'ятає кращі і гірші часи, але загалом нарікати не може. На його думку, влада і аграрники повинні збагнути, економіка не стоїть на місці. Люди хвилюються, але вони мають розуміти, що світ міняється. Я інколи дивуюся, де опиняється наша продукція. Ми живемо у світі ринкової економіки. Людям не завжди подобаються зміни, але через них необхідно проходити. Ніла непокоїть антиіммігрантська риторика адміністрації Трампа і заклики брати на роботу, у першу чергу, американців. Багато хто вважає, що ми повинні брати на роботу своїх людей, а не латиноамериканців. Але без латиноамериканців не буде сільського господарства. І що робити, коли немає людей, які хочуть працювати, а робота має бути зроблена? Якщо під час виборчої кампанії обіцянки Трампа повернути Америці минулу велич надихали багатьох фермерів, то сьогодні, озираючись надії нової адміністрації, дехто починає панікувати. Мені здається, наша країна має шанс рухатися у правильному напрямку, але як саме, я не знаю. Натомість Дін Бербек має пораду для президента Трампа. Припинити писати образливі для інших речі в Твіттері і робити необдумані заяви на адресу інших країн. Так, звичайно, я занепокоєний. Якщо президент Трамп відкинув свій Твіттер і почав займатися справами на місцях, ми б виправили багато речей. Але якщо він продовжує сваритися на адресу інших країн, важко передбачити, що станеться. Нам треба збагнути, Америка не єдиний магазин у світі. Інші країни можуть купляти товар в інших місцях. Уляна Тлюк, Голос Америки.